вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Бережанах відбувся міжрайонний кар'єрний форум «Профорієнтація-2019». Понад 120 учасників з Бережанського, Підгаєцького, Зборівського та Козівського районів розповіли про свої професії. У Теребовлі розпочали демонтовувати пішохідну частину мосту, яка обвалилася 2 місяці тому. У Бережанах розпочався всеукраїнський турнір шашок пам'яті Василя Іванишина. Учасники приїхали на змагання з 7 областей. У Бережанах відбувся міжрайонний кар'єрний форум «Профорієнтація-2019». Понад 120 учасників з Бережанського, Підгаєцького, Зборівського та Козівського районів на площі міста розповіли про свої професії. Це медики, військові, поліцейські, пожежники, бджолярі, дизайнери та ковалі. Захід організували працівники служби зайнятості разом із місцевими органами влади, закладами освіти, військовими та роботодавцями, повідомила прес-секретарка обласної служби зайнятості Олена Рак. Як відбувався форум, бачила Соломія Струс. Ми зараз на центральному майдані у Бережанах. Тут відбувається міжрегіональний профорієнтаційний форум. Представлено майже 40 професій, як ми нарахували. 10 локацій, на яких люди розповідають і показують свої професії. На деяких навіть можна спробувати себе у певній галузі. Учасники цього форуму з 4 західних районів Тернопільської області. Це локація робототехніки. Її представляють викладачі і студенти Бережанського агротехнічного інституту. Є 2 робота зроблених. Один автономно їздить по чорній лінії, другим мають можливість діти просто поюзати, використовуючи пульт управління, щось там підняти, опустити, порухати, поїздити і так далі. На цій локації стоїть, значить, дівчинка, дизайнер сидить, да? І людина приходить, ми робимо такий подарунковий долар з його фотографією, швиденько, тобто показуючи. Кожен може спробувати, як це в фотошопі зробити, подивитися, якщо можливо. Далі, на наступній локації є представлений 3D-принтер. Ми спеціально його придбали для того, щоб для гуртка робототехніки час від часу вдосконалювати якісь пристрої, додруковувати. Бо не все можна знайти, можна купити, а дещо вони роблять самі. Далі, є окуляри віртуальної реальності. Василь Балюх керує роботом через свій мобільний телефон. Через Bluetooth я беру з телефона, з любого можна під'єднатися і керувати цього роботу. Ігор Буцик – бджоляр, очолює сільськогосподарський кооператив на Підгаєтчині. На форум привіз мед, соти та своїх бджіл. Оці бджоли, які з зобіками в комірках, вони переробляють нектар в мед. Інші бджоли доглядають за молодими. Там, бачите, комірки є, де бджоли вигріваються. Вони їх гріють. Коли бджола виходить, вона вже доглядає молоде потомство. Є бджоли, які інформаційно розказують, де нектар знаходиться. Вони танцюють. Можна подивитися, ну це треба бачити, коли вулик відкриваєте, дивитися під час медозбору, бджоли танцюють. Вони показують, в якому напрямку летіти в нектар. Дуже точно. Ніякий GPS не зрівняється з тим GPS-ом, який є в бджіл-розвідниць. Рятувальники виставили на форумі пожежний автомобіль. Діти можуть посидіти за кермом і вилізти драбиною нагору. Зоряна Бабич привела на форум свого сина. Ми прийшли для того, щоб дитина могла собі більше вибрати в майбутньому кращу професію. Знаючи, бачачи на яву, як воно є, я думаю, що їм легше буде. І пожежником, і поліцейським, і військовим. Оце 3 таких професії, які наразі він би хотів ними стати. Це намет медиків. Тут навчають надавати невідкладну допомогу. Я нажимала на грудну клітку 15 разів. Потім треба вдихнути раз і знову почати. І так, поки людина не зможе дихати самостійно або поки не приїде на допомогу. На Тернопільщині в центрі зайнятості зареєстровані майже 20 тисяч осіб, які шукають роботу, повідомив директор обласного центру Василь Олещук. Він розповів, чому організовують міжрайонні форуми.
Ми в першу чергу сконцентрували свої зусилля в районах обласного значення. Чому саме? Тому що це райони, безумовно, де проживає велика кількість населення. Це райони, які мають велику кількість навчальних закладів. Ну і це райони, де є на сьогоднішній день в наших філіях найбільша кількість безробітних. Перший міжрайонний форум відбувся цього року в Чорткові. Ще один планують 18 вересня в Кременці, розповів Василь Олещук. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Теребовлі розпочали ремонт мосту через річку Гнізну. Наразі демонтовують пішохідну частину, яка обвалилася 2 місяці тому. На ремонт цієї частини мосту з місцевого бюджету виділили 2 мільйони гривень, розповів міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Як відбуватиметься ремонт і скільки грошей потрібно на реконструкцію всього мосту, з'ясовувала Любов Гадомська. Це пішохідний міст через річку Гнізна у самому центрі Теребовлі. Місцеві розповідають, що 2 місяці тому міст обвалився. І сьогодні тут розпочали демонтажні роботи, демонтують аварійні конструкції. А для того, щоб люди могли пересуватися з однієї частини міста в іншу безпечно, бетонними блоками відгородили частину автомобільного моста. Місцевий житель Анатолій Троїцький щодня ходить через міст до каплички по воду. Розповідає, міст будували на початку 70-х. За його словами, відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Той міст треба обов'язково зробити. От ви дивіться, в якому стані. Бачите, все похилилося. То добре, що нічого не закрило раніше, бо люди йдуть з церкви, йдуть туди-сюди. Якщо б так багато людей було, він так обвалився. Скільки то б жертв могло б. За словами Тетяни Шарги, міст давно потребував ремонту. Бо він погано, його так підремонтували, через певний час він знову. То не є ремонт такий, як попідпирали капітальний ремонт. Тепер він вже провалився. Було страшно ходити, бо дошки прогиналися. Під ногами навіть було чути, як прогинається дошка. Ну це певно, що страшно. Хто його знає, як нога провалиться, а не дай Бог, а діти ходять. Пішохідну зону моста перекрили і після демонтажу аварійних конструкцій розпочнуть ремонтувати. Для цього з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень. Про це розповів міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. 3 роки назад фактично ми його вже зробили обстеження, ми бачили, що міст зруйнується і фактично всі роки поточними ремонтами його отримували. У 17-му році ми вже почали розробляти порядку документацію. У 2018 році вона була готова, і ми вже подали на перший етап, де фінансування мало бути з державних коштів. Повністю проєкт коштує тут 10 мільйонів 800 тисяч гривень, але тут ще буде туристична рекреаційна зона. Оскільки міст обвалився, значить ми прийняли таке рішення. Зараз виділили 2 мільйони гривень, провели тендер і зараз хочемо зробити все, щоб його демонтувати. І в цьому році залити цю частину моста, не чекаючи на кошти, які з держави будуть. Сьогодні фірма-підрядник, яка виграла тендер, приступила до виконання ремонтних робіт. Зривали доски сьогодні. Аварійний міст, зривали доски зранку. Зараз маємо робити під другу частину, підпори маємо робити, щоб другу частину почати робити. Бачите, ми зробили підпору, бо електричні дроти йдуть. На міліцію, на лікарню зробили тому робити підпори, щоб часом не обірвало їх. Ми маємо ставити сьогодні тут підпори дерев'яні, під другу частину моста. Маємо ставити і маємо розбирати другу частину моста. Реконструкцію моста, за словами Сергія Поперечного, планують завершити до кінця 2020 року. Як виглядатиме міст після реконструкції, нам показав начальник відділу капітального будівництва Ігор Качурівський. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Бережанах розпочався всеукраїнський турнір з шашок пам'яті Василя Іванишина. Учасники приїхали на змагання 7 областей. Наймолодшому – 7 років, найстаршому – понад 70. Усього на турнірі 40 учасників, повідомив головний суддя змагань Костянтин Балтажи.
У всеукраїнському турнірі «Шашок пам'яті Василя Іванишина» відбувається два турніри – дорослий і дитячий, повідомила суддя Ольга Балтаже. Розповідає правила змагань. Це змагання «Шашок 64». Турнір проходить, кожен учасник грає 7 турів. Тур – це 2 партії. Білими, чорними. Результат ставиться за результатом матча, як зіграли 2 партії. Якщо один виграв, один програв, то нічия. Якщо виграв і нічия, то переможець матча отримує 2 очки. Вікторія Жируха представляє команду Івано-Франківська. Зіграла сьогодні 2 гри. У її активі – перемога і поразка. Розповідає, як відбулися ігри. Мені вдалося виграти, бо одні суперники просто не думали, я програла через те, що я поспішила. 7-річний Олександр Шугацький – наймолодший учасник змагань. Приїхав з Івано-Франківської області, каже, грає у шашки з 5 років. Це перший раз, як я їду в друге місто. Коли я в них граю, в мене настрій покращується і мені легше в 4 роки. А бережанець Ярослав Онанко грає у шахи понад 35 років. Каже, тренується в комп'ютерних онлайн-іграх. Останні роки такі взагалі з комп'ютером грав. Тим більше зараз я маю на сайті, є такий чекрест онлайн, російський сайт. Там з усього світу, власне кажучи, шахісти, починаючи від нижчих розрядів до кандидатів, до майстрів спорту. От там я в тому сайті постійно граю. На день можу по 2, по 3 партії, по 10 день можу зіграти. Як іде? Орест Пелихата брав участь у більшості змагань пам'яті Василя Іванишина. Розповідає про нього. Він любив шашки, він був гарний художник. Можна сказати, любитель шашок на Бережанщині, Слободний Андрій, в честь його ім'я вирішив проводити цей турнір. Нагородження і визначення переможців відбудеться у неділю 15 вересня. Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Турнір «Шашок пам'яті Василя Іванишина» проводять з 2001 року на всеукраїнському рівні у 6-те. Василь Іванишин – художник, поет, кандидат у майстри спорту з шашок. Народився 29 листопада 1943 року в селі Городенка Івано-Франківської області. Переїхав до Бережан у 1977 році. Помер у 2000 році. Двоє тернополян здобули перші місця у всеукраїнському турнірі з греко-римської боротьби пам'яті Петра Шулька. У ваговій категорії 41 кілограм переміг Дмитро Мілов. У категорії 52 кілограми – Максим Радик. Про це повідомив головний суддя Андрій Телебан. Змагання відбулися в Подолянах у Тернополі. Участь у них взяли 170 юнаків віком від 12 до 15 років. Тернопільську команду представляли 30 учасників. Загалом змагалися спортсмени з 6 областей України, Румунії, Угорщини, Молдови та Хорватії у 20 вагових категоріях. На турнірі була наша знімальна група. За моєю спиною тривають перші індивідуальні сутички всеукраїнського турніру пам'яті Петра Шулька. На килимі українець Денис Алєксєєнко та учасник з Молдови Даніел Грінку. Вагова категорія 85 кілограмів. Денису Алєксєєнко 15, він кандидат у майстри спорту. Приїхав з Луцька, Волинської області. Каже, боротьбою займається 7 років. Сутичка була досить важкою. Просто неправильно оцінив суперника, думав, що буде легше. Руки забились. Учасник з Румунії Анатолій Тінко виступає у категорії 41 кілограм. Переміг суперника з Костополя Рівненської області. Суперник був сильний, але я переміг його. Я був сильнішим в волі, більше хотів перемогти. У ваговій категорії 48 кілограмів змагається тернополянин Ілля Павлович, йому 14. Боротьбою займається 3 роки, розповів про суперника з Рівненської області, якого переміг у сутичці. Тривалий час я в нього програвав. Сьогодні перший раз в нього виграв, два рази в нього програв ніби, і сьогодні виграв. Працювати.
Головний суддя турніру Андрій Талебан каже, кожен спортсмен матиме 5 сутичок. Він прокоментував виступ тернопільської та інших команд-учасників. Ну, наразі в нас хлопців за перше коло йде, то 5 чоловік наших виграло, один був програв. Хороший склад команди привезли угорці, гарний склад команди є в румунів. Сильні конкуренти, вони такі. Ну і тут збірної України, Закарпаття є, хороші хлопці, хватає дітей. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Андрія Талебана, це перший такий турнір. Петро Шулько, тернополянин, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби, був членом національної збірної України, вигравав чемпіонати України, був призером змагань на турнірах у Німеччині, Фінляндії, Білорусі, Росії та Грузії. Помер у 2007 році. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться о 20:30. Для вас працювали Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська.